Чого ти боїшся? Боюся недолюбити. Недовідчувати чогось. Боюся не встигнути сказати, що люблю. Чого раніше не казала? Раніше? Коли грозує далечне окрая, перед грозі диким і німим. Добрий вечір, пані та панове. Мене звати Ніна Сокіл. І я рада вітати вас на 10-му міжнародному одеському кінофестивалі. Де тут найближчий туалет?